Панове, всім привіт! Ну що, піки героїв це було добре, але ми до того звикли і нам потрібний був левел ап, тож нарешті дочекалися. EA дали нам можливість зібрати пік легенд, середня, прайм або версії чемпіонату світу. Традиції не порушуємо, тож спочатку до вашої уваги піки моїх підписників, які давали відкривати через SharePlay. Ну, тут що не легенда, то скарб. В нього тут є на Тіфо, до речі, Жерзіньо і Пеле. Уявіть собі. Якщо зараз хтось із цих двох опиниться тут. А можна десь відмінити свою збірку СБЧ? Я передумав. Так погано. Я, напевно, ще жодного разу не розпочинав зі всіх піків легенд і героїв. І це я дивився на його команду і думав, що не гравець, то скарб. Але це скам. Ну тут Неста, напевно, та я на ньому і вишу, бо лінне керто дерево, Неста хоч швидкості буде не вистачати, але він хоч зможе грати. А з точки зору рейтингу теж Неста. Тобто тут варіантів особливо і нема. Склад тут класний. Просто класний. Роналдіньо, антрейд. От я теж хочу. Я хочу зараз відкрити свій пік і отримати Роналдіньо. Угу. В двох поспіль піках маємо Мура. Касільєс, Занетті. Ну по тій команді тут напевно він візьме рейтинг. Я думаю. Прикарпаття команда називається, українська емблема біля Прикарпаття і Динамо на Тіфо. Весь комплект. А команда тут серйозна була. Наступний пік. Це жах. Ну що це за піки? Рівалду брати. Рейтинг брати. Як ви дістаєте антрейд Роналдіньо, поясніть мені. Певний Бензема Тоті. Ну тут в мене є Ван Дейк, тут я парирую. Чи буде топ-пік нарешті? Слухайте, може зараз просто погана година? Зупиніться. Почекайте до 12-ї, чуєте? Нова доба почнеться, може якось там перегорнеться щось в їхніх календарях. То ненормально. Таких поганих піків не було взагалі, щоб просто суцільне лайно? Ну не було такого. Ні з бейбі-легендами, ні з бейбі-героями, ні з Марвел-героями, ні з чим. Це просто жах. Ну от зараз Гуліт сюди легонько влітає. Я вже бачу. Ну як вам сказати, в нього вже був стоїчков. Тепер просто рейтинг. А чисто по ціні, скільки коштував стоїчков, зараз я гляну на ринок? Бо мені здається, там може бути і 400, і 500. Це був прайм, та? 500. Ну, якби в нього не було, то вже хоча б щось, але міцна команда, солідна. От зараз Кафу або Карлос Альберто туди. Топ тайр, ану. Ну, Мур тут саме в цій версії ще такий. З цим Муром можна навіть трошки і пограти. Добре, дивлюся на пік, тоді загляну на команду. Фердінанд виглядає тут серйозним. А яка була команда? Ну, замість Кордову такий буде майже другий Ван Дейк. Ой, то якийсь не той склад, але нехай. Ну що? Давай три смішні легенди, щоб всі були в рівних умовах. Тут вибір з двох. Ми беремо Рівалду. Ну і тепер до вашої уваги моя легенда. Бранд, я ж тебе збирав для цього. Ой, ще не вистачає. Отже, мій пік. 88+. Прайм, мід або World Cup. Закриваємо якоюсь картинкою. Треба налаштуватися на те, що буде щось круте, тому і епічну музичку ми підключимо. Починаємо прибирати зайве. Ой! Чи є то вухо? Якийсь Верон чи що? Трезеге, боже! Який жах! 60 пейс! Боже, Лемпард! На що я то збирав? Я навіть не знаю, з якого боку зиркнути, щоб погано не стало. Якийсь Кудрі. Якийсь Санчес. $500,000 за 5 хвилин. Це катастрофа. Тут просто
Ні в стіну, ні у двері. Не можу сказати, що я розраховував отримати лише якусь топ-легенду, але хоча б якусь таку, з якою можна пограти кілька матчів у Food Champions. На жаль, отримав просто лайно. На цьому все. Сподіваюсь, дане відео допоможе вам прийняти рішення, чи збирати це СБЧ, чи ні. Відштовхуючись від того, що ми отримуємо, висновок – краще притримати фолдер. Можливо, щось буде цікавіше. Якийсь там канте футбьорзди, чи щось таке, що ви бачите, синиться в руках, як то кажуть, бо журавель в сраці, а навіть не в небі з тими піками. Почуємось, побачимось, бережіть себе.